Доброго дня. Доброго дня. Я би хотів вивезти дрова. Бажано твердої породи там. Віталій живе у селі Снячівщі, неподалік Чернівців. Свою хату опалює дровами. Нині прийшов до Кучерівського лісництва, аби виписати букових чи дубових. Каже, саме від них багато тепла. Через тиждень-два має вже отримати, а далі попиляти, поколоти, поскладати. Ну, я, як зазвичай, виписую 7 кубів. Тобто це 10 складометрів машина дров. Плюс-мінус з урахуванням того, що в мене є залишок з минулого року, то мені на опалювальний сезон якраз хватає. Заплатив 7308 гривень. Дрова – це є дрова, вони завжди є, в будь-який час я собі розпалив котел і в хаті тепло. Та щоб грітися, доведеться спустошити кишені. Дрова у порівнянні з минулим роком здорожчали. На кубометрі, я знаю, у районі 100 гривень десь, напевно, подорожало. Та підвищена ціна не зменшила попит. На Буковині вже виписали більше 31 тисячі кубометрів, звітують лісівники. І додають, у них дров завжди багато замовляли, бо ж значна частина сіл в області не газифіковані. А зараз дров'яна лихоманка вразила навіть тих, хто їх ніколи не купував. Процедуру ж оформлення спростили. Якщо раніше людям потрібно було їхати до центральної контори лісгоспу в Чернівці, це, можливо, було і 100 кілометрів, то на сьогодні люди мають можливість виписати у будь-якому найближчому лісництві. Там виписував цілий район, там треба було і в черзі чекати, там треба було і більше часу чекати, коли буде можливість їх взяти там чи виписати. Але не все так гладко. Об'єм замовлення обмежили. Ми виписали людям, реалізували 3200 метрів кубічних дров. На відсотків, я думаю, що 10-15 вона більша за попередній період. Є в нас ціни згідно прескуранту 924 гривні франколіс, 1044 гривні верхній склад. Дмитро свої 15 кубометрів вже купив і привіз. Ось вони просихають на подвір'ї. Чоловік каже, цього має вистачити. Так, щоб і хватило. З запасом. Забрав власним транспортом. Зараз і горючі дороги, потім циркулярки попиляю. Дмитро кошти на дрова збирав ще з минулої зими, тож нині в його обійсті поповнюється колода за колодою. Чоловік радить не зволікати із заготівлею дров на зиму, адже опалювальний сезон не за горами, а деревині потрібно ще добре просохнути. З Чернівецької області Ольга Лучик, Ігор Ріга, подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».